Це будинок в селі Війниця, де жив з батьками Руслан Кондратюк. Сьогодні рідні та знайомі прощаються із загиблим водієм військової вантажівки. Тут він народився у жовтні 1981-го. Згодом навчався в Мирогощанському коледжі на механізатора та працював на місцевому підприємстві помічником комбайнера. Його батько, мій кум, я його завжди читав однокласникам, тому що я теж Мирогощі закінчив. І він є механіком, робив ще тракторну бригаду. Ну, співробочим був. Потім пішов. Куровий такий. Потім то тракторістом робив і цього. Зато пішов в АТО. З 16-го року чоловік підписав контракт зі Збройними силами та воював у розвідбаті. Там йому дали псевдо «Кіндрат». З листопада минулого року служив у мотопіхотному батальйоні 24-ї Королівської бригади. Після прощання біля будинку присутні жалобною ходою крокують до Свято-Троїцької церкви. У храмі місця для всіх бракує. Протягом години сотні людей стоять на подвір'ї церкви і не розходяться. Для нас це нагода поспілкуватися з командиром Руслана Кондратюка. Максим Гребенік підтверджує, кіндрат загинув 15 лютого від вибуху, коли повертався із бойового завдання. В автівці були ще двоє армійців. Один зараз у важкому стані, інший в середньому. Вони мені відпрацювали групу ДРГ. Вони в мене відпрацювали групу ДРГ, яка проривалася в наш бік і поверталася безпечним шляхом. У цей час їх підловили у тур нового четвертого покоління. Бездротового лазерного наведення. Думаю, був витік інформації і їх вели, тому що саме спрацювали по їхній автівці. У чоловіка лишилося двоє дітей. Руслан Кондратюк до розлучення жив у приймаках у сусідній Бокімі, тож прощатися з ним прийшли не лише односельці, а й люди із сусіднього села. Я дуже давно з ним спілкувалася. Коли він хворів дуже важко спиною, я йому знайшла лікаря, який його поставив на ноги. Завжди заходив, покупав завжди найдорожчі конфети, завжди брав на 200 гривень, завжди брав морозиво мамі, завжди брав 5 порцій каштану. Завжди його питаю: Руслан, чого іменно 5? А він каже: 2 порції мамі, 2 тату. Відві мені. От, хороша така була дитина, вихована. Прощання продовжується на кладовищі. За підрахунками старости села Михайла Пуцака, на всіх локаціях останню шану Руслану віддала понад 1000 осіб. Він пояснює, незабаром їхня об'єднана громада вирішить, яким чином гідно вшанувати пам'ять військового. Володимир Струс, Микола Мельничук, новини UA Рівне.